В Ізмирській картинній галереї 9 вересня відкрилася китайська фотовиставка «Прагнення до кращого життя». В рамках міжнародного співробітництва Генерального консульства Китаю, Ізмирської мерії та обласного центру естетичного виховання. В експозиції представлено 55 стендів ролапів з матеріалів інформаційного агентства Сіньхуа, які відображають культуру, традиції китайського народу та показують історію боротьби із бідністю. Подробиці дивіться далі. 9 вересня в Ізмирській картинній галереї в рамках міжнародного співробітництва Генерального консульства Китаю в місті Одеса та обласного центру естетичного виховання презентували фотопроект «Прагнення до кращого життя». В ньому висвітлюються культурні традиції та автентичність Китаю. Я хочу сказати, що сьогодні ми зібралися по дуже важливому поводу. Те, що сьогодні відбувається в залах Ізмирської картинної галереї, є, пожалуй, як ви знаєте, вірне в формуванні нових отношень, міжнародних отношень. Впервые в городе Измаиле открывается совместно Украина-Китайская выставка. На виставці були присутні директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова, виконуючий обов'язки начальника міського управління культури і туризму Людмила Головльова, ректор Ізмирського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, викладач кафедри права при Дунайської філії МАУБ Валентина Щепкіна, студенти ізмирських вишів, гості та представники місцевих ЗМІ. Саме ця виставка стала можливою тільки тому, що у нас посилилися, активізувалися відносини культурні між нашими державами – Україною та Китайською Народною Республікою. Від імені Ізмаїльської міської ради та особисто Андрія Вячеславовича Абрамченка я хочу подякувати всім організаторам цієї виставки за таку можливість знайомства з історією подолання бідності в місті Китаю. Ми і надалі будемо сподіватися на найкращу взаємопрацю в різних сферах життя між нашими країнами, Україною і Китайською Народною Республікою. Напередодні консул Китаю в Одесі Сун Лі Цунь відвідав Ізмаїльську картинну галерею, де йому організували особисту екскурсію. Генеральний консул, собственно, прибув к нам ще місяць назад для того, щоб організувати так важне мероприятие. Почему? Потому что вы знаете, что международные отношения являются, собственно, основой. И основой этих отношений являются, конечно же, культурные отношения и образовательные. Експозиція розгорнута в рамках циклу заходів просвітницького характеру, які знайомлюють з історією, побутом та культурними традиціями цієї країни і показують досягнення Китаю у боротьбі із бідністю. Це цікава подорож у сучасний Китай, занурення в історію його розвитку на шляху до однієї із найрозвиненіших на сьогодні країн світу. Всі три зали Ізмаїльської картинної галереї, тут розташовані огромне кількість, 55 постерів, які зображають фото сьогоднішньої житті сучасного Китаю. Кожний стенд – це своєрідний документально-научний звіт Китаю про проведену роботу у подоланні з бідності в кожному окремо взятому регіоні. Віддзеркалення практично усіх сфер народного господарства та життєдіяльності. Розповідь про людей, про проведення успішної соціальної політики щодо подолання бідності для численного населення Китаю. Про успіхи державної політики, направленої на покращення життя простих китайців. Генеральний консул Китайської Народної Республіки Сун Лі Цунь звернувся до присутніх за допомогою відеозвернення. Уважаємо Андрій Вячеславович, уважаємо Ірина Ігорівна, уважаємо друзі, сьогодні ми відкриваємо в Ізмаїльській картинній галереї фотовиставку під названням «Стремлення к лучшей жизни», которая рассказывает историю о ликвидации крайней нищеты в Китае. Прежде всего, я хотел бы выразить сердечную благодарность вам, Ирина Игоревна, за организацию данного мероприятия в Измаиле. Китайська Народна Республіка – це країна з населення майже у 1,5 мільярда чоловік. Серед них приблизно 100 мільйонів китайців перебували за межею крайньої бідності, зазначає генеральний консул Китайської Народної Республіки в місті Одеса Сун Лі Цунь. Китай – найкрупніша в світі розвиваюча країна з населенням 1 мільярд 400 мільйонів чоловік. Він має відносно слабий фундамент для развития. Развитие характеризуется несбалансированностью. На протяжении длительного времени китайский народ упорно боролся с бедностью.
Директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова підкреслила, наскільки важливим є міжнародні відносини, адже саме спільні культурні заходи сприяють взаєморозумінню серед народів. Це дуже важливо на самом деле. Це одна з таких важливих сторон нашої діяльності. Чому? Тому що розширяються контакти, розширяються зв'язки. І це говорить про те, що Ізмаїл не замикається на рівні якихось обласних, республіканських, а він розвиває, в общем-то, далі своє співробітництво вже, в общем-то, з ведучими странами мира. Варто зазначити, що саме завдяки спільним відносинам про місто Ізмаїл та, зокрема, про Ізмаїльську картинну галерею знають не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Нам дуже приємно, що на нас вийшли представители, в общем-то, генерального консульства, и сказали о том, что Измаильская картинная галерея, ну, играет очень важную роль в развитии не только культуры, да, значит, но это очень значимое такое учреждение областное, которое, в общем-то, взаимодействует с ведущими галереями, музеями, в общем-то, очень известными художниками, вот, ну, в том числе и образовательные программы, которые проводятся у нас здесь. Поэтому, собственно, вот приятно было, что о нас знают, вот, и когда нам предложили такое сотрудничество, которое сегодня является такой первой ласточкой, да, скажем так, вот, и такой значимой, да, сразу, собственно, три зала музея заполнились такой широкомасштабной выставкой. Это, конечно, очень отрадно. Першими експозицію побачили студенти із Ізмаїльських вузів. Ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, викладач кафедри права при Дунайської філії МАУБ Валентина Щепкіна, які поділилися своїми враженнями від виставки і баченням міжнародного обміну досвідом, який можна зробити через сферу освіти і культуру. Для нас це надзвичайно важливо, тому що для нас, я маю на увазі для нашої університетської громади, для Ізмаїльського державного гуманітарного університету, тому що в нашому університеті навчаються студенти та аспіранти з Китаю, вже були перші випуски. І для нас, для нашої молоді, для нашого міста важливо ознайомитися таким з успішним передовим досвідом наших китайських партнерів, з китайською культурою. Ми бачимо, що прагнення до кращого життя об'єднує, тому що є нашим спільним інтересом – прагнення до кращого життя. Це створення і правового поля, створення економічної певної ситуації, це розвиток науки і культури зазвичай. І тому ми навіть готові були вивчати китайську мову для спілкування. Це у нас успішно може бути. Тож вся експозиція виставки будована таким чином, щоб якомога точніше передати глядачеві атмосферу справжнього Китаю. Адже кожне фото має свою багатолітню історію. Катерина Кисельова, Сніжана Щербина, Руслан Гуцало для програми новин.